Прошу не розходитися, бо до нас прийшли наші діти, наші онуки. Після першої літургії в один клас, тепер другий клас, щоб нас привітати святом Миколая, розказати нам трошки, доповнити наші науки, наші проповіді. Наші діти – це є наша надія, це є наша радість, це є наша гордість. Тому будьмо уважні, можна собі присісти, де є місце, і уважно слухаємо, що вони будуть нам розказувати. Тому ми будуємо і душу з нами, душу, допомогу.
що пишемо? Який цікавий лист! Ти що тут заробити? Ти не можеш любити, так? У нас вже різні прибрані. Піду на позайчат. От, я давно думав, що це тут прийде. Ей, покидай цей бір, через ліс бере. Ой, думайте, швидесь, я лику приглашаю.
Якщо ви свідчили про вашу вдячність для наших дітей, ще розкажу, що ці діти – це наша гордість, це наша надія, це наша радість. Це для них ми живемо, це для них молимося, працюємося. І надіємося, що вони будуть славою і честю своїх батьків, церкви, школи, Господа Бога. Дуже дякуємо вам, наші діточки. Ми зараз за цим Тарасом будемо такими скромними отцями Миколаєвими, або вам ці образочки. А я ще хочу пригадати, що в п'ятницю ми маємо знову божественне свято і чекаємо вас на 8:50 годину на літургію. А Парастаса у кій нашої померлої спорядки